Щоречі сусідство кияни масово скаржаться на пацюків у під'їздах, бо навіть квартирах. Страждають і житлові райони, і середмістя столиці. Комунальники кажуть, що рів труять, але отрута не завжди дієва. Що робити в такому разі, дізнавалася Наталка Сачалко. Смотрите, вот это заложено не то, что провалилось, а то, что прогрызли крысы. Вот хода, вот. Лариса із сусідками з багатоквартирної панельки показують результати співмешкання із пацюками. Вони в підвалі живуть. Казав мені сантехнік, що там у підвалі більше криз, ніж у вас жильців. Пацюки в цьому житловому районі Києва, Борщагівці, часто лякають мешканців своєю раптовою появою під під'їздами, ба навіть на дитячих майданчиках. Випригнула на лавочку почти. Конечно, дети прибежали, верещат. Гуляющие папы со своими детьми начали бросать в нее камни, ветки. Крыса не реагировала. Она сделала все, что она хотела сделать на этой площадке, развернулась и спокойно пошла обратно. А деколи и лізуть у помешкання. Знайшли усього гризуна, якого тут же у квартирі, вибачте, прибили. Тобто гризуни мешкають разом з жителями. Люди кажуть, час від часу комунальники розкладають отруту, проте щури все одно не зникають. Мешканці розуміють, що епіцентр лиха – це головна годівничка гризунів, застарілі сміттєпроводи. Та що з ними робити, домовитись не можуть. Ми вважаємо, що їх потрібно заварити. Є люди, які за, але є, які проти, які не хочуть. У нас около 70% за, але представники ЖЕКа сказали, що має бути 100%. Це будинок відомого авіаконструктора Ігоря Сікорського стоїть пусткою просто в середмісті Києва. Навколо багато престижного житла і закладів, і от люди звідти, кажуть, просто потерпають від навали пацюків із цього історичного, але закинутого будинку. Мешкаючи в історичній будівлі, з якої ніяк не зроблять музею, щури ходять харчуватися у відкриті сміттєві баки, а по дорозі неабияк лякають людей, надто ввечері. Ярославів було 13. Дивись, коняка який, блядь. Я думаю, то навіть мусорщикам страшно приїжджати, вже мусор вивозити. Криси реально віджали мусор у мусорщики. Коли вечором ми приходимо, то ми дітей беремо на руки. Це страшне діло. По 5, по 6 особів бігає. Ви часто бачите пацюків? Звісно. Ніхто не займається цією проблемою. Вони в ресторани бігають через дороги, намагаються травити, але безполезно. Епідеміологи закликають, з такою навалою пацюків у Києві треба боротися, бо вони є переносниками більш як 200 інфекційних хвороб. Найпоширеніша серед них нині – лептоспіроз. Починається як застуда, але спричинює ниркову недостатність. В Україні щороку фіксують принаймні 300 випадків і 10% з-поміж них – смертельні. Людина заражається через забруднену воду, харчові продукти, як правило. Хоча не виключається можливі зараження і пильовим шляхом, коли в пиль десь попаде з будники, людина вдихне. Як правило, через пошкоджену шкіру і слизові оболонки. Комунальники про проблему щурів добре знають. Кажуть, труять, як можуть. Однак пацюки на отруту не завжди реагують. Або вони вже привикають до цих стресів, їм треба інші міняти. Комплексне владнання проблеми там бачать у закритих смітниках на вулиці та заварених сміттєпроводах у під'їздах. Але це рішення мають ухвалити самі мешканці. Там, в тих будинках, де сміттєпроводи заварені, звичайно, такої проблеми немає з щурами. Вони тоді мігрують в інші будинки, де є мешканці, збирають збори. 75% власників площі, які мають приватизовані, більшість власників приймають іменно на зборах. Заварити, значить вони заварять. Пані Лариса з Борщагівки радіє, дізнавшись, що для заварювання сміттєпроводу тепер вимагають уже 75% згодних, а не всі 100. І знову планує йти на сусідські перемови. Виходить замкнутий круг. Одним мішають криси, вторі не хочуть виносити мусор. Ну, як це вже проблема, правда, потрібно сусідка вирішувати? Наталка Сачалко, Ростислав Чумко, програма «Вікна», СТБ.